Детальніше про ситуацію у Кривому Розі та Криворізькому районі ми поговоримо з Євгеном Ситниченком, начальником Криворізької районної військової адміністрації. Пане Євгене, я вас вітаю в ефірі телемарафону. Да, доброго дня. Ми поговоримо далі про вчорашню цю атаку, про яку ми щойно дивилися сюжет. Для початку хотів спитати, що сьогодні, яка оперативна ситуація в районі, чи були нові обстріли, атаки? Так, протягом ночі цілий день сьогодні у нас спокійно, без обстрілів, ситуація стабільна, всі комунальні підприємства працюють, транспорт працює в штатному режимі, надзвичайних подій протягом доби не було. Щодо вчорашньої події, загальна кількість постраждалих збільшилась, 74 особи отримали поранення різного ступеня тяжкості, 34 людини знаходяться зараз ще в лікарні, троє хлопців в тяжкому стані. Вся необхідна медична допомога їм надається. Сьогодні протягом дня також працюють два штаби на території біля цієї події, надають всю необхідну допомогу. Місцева влада продовжує подворовий поквартирний обхід. Сьогодні повинні завершити і буде надаватися вся необхідна допомога постраждалим. Ситуація, в принципі, контрольована, працюємо. На превеликий жаль, маємо вже досвід щодо таких ситуацій. Так, наша кореспондентка показала роботу цього штабу у своєму сюжеті. Там багато житлових будинків пошкоджено. Чи знадобилося комусь відселення, наприклад, із цих будинків? І скільки часу може зайняти ремонт усіх цих пошкоджених жител? Щодо відселення ніхто не звертався, кожен залишився свої будівлі, необхідні для того, щоб затулити вікна, там плівка, USB, всі необхідні матеріали були надані місцевою владою. І роботи тривають, і звернень таких щодо переселення не було. Але ж USB – це тимчасове рішення, а встановлення вікон, там нормальний ремонт – це буде за рахунок самих жителів, чи їм допоможуть із цим? Час проводяться місцевою владою акти, мешканці пишуть звернення та заяви, їм буде певна допомога. Я ж кажу, ми вже працюємо по тим планам і наработкам, які вже були раніше. Маємо такий, на превеликий жаль, досвід негативний, і людям буде, звісно, надана вся необхідна допомога. Ще про одну проблему. Яка ситуація з забезпеченням водою району? Коли можна буде говорити про повне вирішення цієї проблеми? Ну, протягом, я думаю, найближчого місяця можна буде вже сказати, що вся територія Криворіжжя, це майже мільйон мешканців, забезпечені 100% водою, як говорив наш президент, всі будуть з питною водою. Зараз працює три проекти, які запущені, вони частково вирішують проблему з питною водою. Запустився державний проєкт «Одна нитка водогону», яка дає 25% від усієї потреби питною і якісною водою. Пане Євген... зірвався у нас зв'язок із паном Євгеном Ситниченком. Я нагадаю, це був Євген Ситниченко, начальник Криворізької районної військової адміністрації.